В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. 30 миколаївців влаштували акцію у приймальні миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Сьогодні для 50 шкіл Миколаєва пролунав останній дзвоник. Звільнити Гліба Новоторова, директора комунального виробничого підприємства з організації харчування, вимагали сьогодні близько 30 миколаївців. Свою акцію влаштували у приймальні миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Учасники акції взяли із собою коробки з ковбасними виробами, адже вважають, що комунальне підприємство, яке очолює Гліб Новоторов, постачає до навчальних закладів середньої ланки неякісні продукти. Ну, це якби показательна акція. Ну, це якби показова акція. Ось спробуйте сосиски, ті, якими годували дітей. Купили по 40 гривень. У Дениса Борисова двоє дітей. Старший хлопець відвідує дитячий садочок. Чоловік говорить, не хоче, аби його дитину годували неякісною їжею, та вимагає звільнення Гліба Новоторова. Мене возмутило цей факт, що перший... Мене обурив, що перше питання було по маргарину. Значить, дітям поставили маргарин в дитячі садки, школи, та діти їли цей маргарин замість масла. А друге – це сосиски, які розвалюються, розсипаються. Це самі дешеві сосиски. Юрій Пономаренко розповідає, він тут, аби підтримати своїх друзів, чиї діти труїлись у дитячому садку. Люди всі працюють, і от хто зміг. Люди всі працюють. Хто зміг сьогодні вирватися, ті вирвалися. Але конкретно постраждалих сьогодні немає. Друзі поскаржились на те, що діти не зрозуміло, чому після садка захворіли. Животи. В лікарню ацетон. Почали з'ясовувати. Ми зібралися громадою, почали все це з'ясовувати і зрозуміли, що дітей годують продуктами, які взагалі не відповідають жодним нормам. Тому ця буча й піднялася. Мій онук ходить в дитячий сад, в якому ми все контролюємо дуже сильно. І сподіваюся, у нас такого немає. Директора комунального підприємства Гліба Новоторова відсторонили від виконання обов'язків. Зі звинуваченнями він не погоджується. Категорично не згоден, тому що підозрювати це ще не значить. Категорично не згоден, тому що підозрювати – це ще не означає встановити і довести вину. Дуже багато чуток, дуже багато провокаційних якихось новин, якої то інформації навколо цієї справи крутиться. Зараз якраз в цьому розбирається слідство. Гліб Новоторов говорить, відношення до поставки неякісних ковбасних виробів до навчальних закладів міста немає. Я знаю поверхово. Торги оголошені в системі ProZorro. Торги об'явлені в той період, коли я на роботі не прибував. Тендерний комітет приймав рішення за моєї відсутності. Це не просто мене в той момент не було, я взагалі був відсторонений від роботи. І перші поставки, перші проби аналізів, які, здається, показали там позитивний результат, як і ось з маслом та ж ситуація, і розірвали з ними договір. Це все під час моєї відсутності. Я нічого про це не знаю. Я тільки читав там скарги кількох дитячих садків про те, що ковбаса не відповідає смаковим якостям, але протокол експертизи стверджує, що ковбаса відповідає нормам. Нагадаємо, 20 лютого правоохоронці провели обшуки за фактом підміни продуктів дешевими аналогами на території комунального підприємства з організації харчування. 22 лютого спеціально створена комісія провела інспекції в школах та дитячих садках. Перевіряли дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчблоків. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Директора комунального виробничого підприємства з організації харчування у навчальних закладах Гліба Новоторова можуть відсторонити від виконання посадових обов'язків. Про це повідомив заступник миколаївського міського голови Володимир Криленко. Ні, пан Новоторов не звільнений, він працює. Сьогодні справа по його відстороненню на період слідства розглядається в Заводському суді. Позиція така, що як буде з'ясована його провина, він буде звільнений. З приводу мого відсторонення, вже достатньо було періодів для того, щоб зібрати всі документи, встановити якісь всі факти. Минулого разу апеляційний суд скасував подібне відсторонення. І ось зараз слідчі подали знову. Сьогодні для 50 шкіл Миколаєва пролунав останній дзвоник. Загальноосвітня школа номер 6 – одна з них.
На подвір'ї Миколаївської школи номер 6 тривають останні приготування. Софія Орехова – одна із тих, для кого сьогоднішній дзвінок пролунає востаннє. Після закінчення школи дівчина мріє вступити до Київського національного університету культури. Хоче бути культурологом. Сьогодні взагалі-то я відчуваю дуже змішані емоції, тому що, випускниця все ж таки, дуже незвично випускатися з школи. Не дуже зручно те, що останній дзвоник сьогодні, а не 31 травня, тому що тільки вчора були екзамени, вони ще будуть, і незручно готуватися, це дуже збиває з пантелику. Мати Софії не стримує сліз. Знаєте, емоції змішані. І засмучені, і радість водночас. Але, звичайно, більше радості, тому що моя дитина виросла, і тільки хочеться, щоб вона далі могла себе якось проявити в житті. Розпочали лінійку. Вчителі, батьки співають гімн України, потім вітальне слово від керівництва навчального закладу. Дозвольте мені сьогодні привітати всіх нас з великим святом. Святом завершення навчального року і святом останній дзвоник. Не на камеру заступниця начальника управління освіти Світлана Макарова каже, офіційної та чіткої визначеної дати для відзначення останнього дзвоника немає. Обирати дату можна будь-яку – від 24 травня до кінця місяця включно. Кожна школа хвалює її індивідуально. У зв'язку з тим, що сьогодні наші директори шкіл мають автономію, тобто праві самостійно вирішувати ці питання, не погоджують навіть даже з управлінням освіти, то одні директори прийняли рішення в своїх колективах, що вони закінчують навчання 24-го, а другі 31-го. Це право директорів шкіл. Для Миколаївської школи номер 57 останній дзвоник пролунає 31 травня. Ми прийняли, прорахували, що навчальний рік повинен мати 35 навчальних тижнів. Якщо не враховувати вихідні дні, святкові дні, то в нас ми не виходимо на цю кількість годин. І треба проводити ущільнення, значне, скажімо так, ущільнення. Тому було прийнято рішення подовжити навчальний рік. Ще 19 шкіл Миколаєва відсвяткують останній дзвоник 31 травня. Ніна Булах, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 24 травня, на площі Соборній у Миколаєві студенти зібрались на міжнародний кліматичний страйк. До заходу долучилось 35 учасників. Сьогодні аналогічні страйки відбуваються у 120 країнах світу. Акцію розпочали з розписування вулиці Соборної. Крейдою на асфальті учасники заходу писали гасла та малювали квіти. Учасниця кліматичного страйку, студентка Поліна Шкуріна, пояснює сенс написів. Сьогодні ми пишемо на асфальті такі лозунги, як FFF Ukraine, це розшифровується як Fridays for Future Ukraine. Тобто сьогодні наше місто і Україна приєднуються до глобального кліматичного страйку Fridays for Future, заснованою Гредою з Швейцарії. Так. Також ми пишемо такий лозунг, як «Дій за клімат» – це серія кліматичних акцій на захист клімату, а також «100% ВДЄ» – це акція, до якої ми теж хочемо приєднатися, це перехід міста на 100% відновлювальних джерел енергії. Після мітингом зібрались на площі Соборній. Учасники акції – переважно студенти. Цього дня вони пропускають заняття, аби виступити за захист навколишнього середовища. Серед них і Анна Боровик. Навчається у Миколаївському коледжі бізнесу і права. Спочатку я думала, не дуже хотілося, а потім я зрозуміла, що це в першу чергу це потрібно нам, тому що вся ця зелень, ця природа, це ж в першу чергу це для нас, ми цим дихаємо, ми цим живемо. У Миколаєві кліматичний страйк відбувається вдруге. Ми зібралися, тому що шведська школярка Грета завжди кожної п'ятниці збирає своїх одногрупників та виходить на мітинг за підтримку клімату, використання екологічно чистих джерел. Просто Україна не може залишатися зараз осторонь цих проблем світового клімату, тому ми вийшли на такий глобальний мітинг за підтримку використання джерел таких
які можна відновлювати. Щоб зберегти наш клімат, я вважаю, що кожен з нас має відноситися відповідально до сортування сміття, до сортування сміття, до зелених насаджень, менше робити викидів, використовувати екологічно чистий транспорт, велосипеди, таке інше. Після мітингу учасники акції зайнялись фізичними вправами під відкритим небом. За заходом слідкували правоохоронці, порушень зафіксовано не було. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. У місті Бат-Ям, що в Ізраїлі, уродженка Миколаєва Олена Іванюченко влаштувала благодійний майстер-клас з ароматерапії та масажу. Захід відбувся в Українському культурному центрі за підтримки громадського об'єднання «Ізраїльські друзі України». Мета – допомогти Миколаївському обласному будинку дитини. Ароматерапія – це один із масажів, який приводить в равновесие, в гармонию ее тела, ее душу, и она тогда у нее есть силы. И я массаж. Надія Іванова – одна з тих, хто долучився до благодійного майстер-класу. Я була моделлю на масажі. Я була моделлю на майстер-класі, і мені дуже сподобалося. До сих пір відчуття легкості в тілі. Масла досі діють. Дуже приємно, хочу ще потрапити. Організаторка заходу 58-річна Олена Іванюченко родом з Миколаєва. 4 роки живе в Ізраїлі. Розповідає, навіщо проводить акцію. Так сталося випадково. Ніхто не думав, що саме в Миколаївський дитячий дом підуть ці кошти. Просто я вирішила, що зробити щось позитивне, щось добре, провести такий майстер-клас, зібрати гроші і відправити тим, кому вони потрібні. А чому саме Миколаївський будинок? А я не знаю, як так сталося. Це чудо. Це просто так совпало. Директорка Миколаївського обласного будинку дитини Ольга Витвинова поки що з журналістами не спілкується. Каже, про майстер-клас дізналася вперше сьогодні. Її слова передав речник управління охорони здоров'я в Миколаївській області Юрій Багрянцев. Це стало для неї дуже великою несподіванкою, тому що про це ніхто не знав. Її зателефонували і запропонували допомогу на її розсуд. Головний лікар дуже зраділа, але це така радість дуже велика, але ми прийняли рішення почекати, доки все, що заплановано, відбудеться, і тоді з радістю повідомимо про це усіх і будемо пишатись цим. Під час майстер-класу вдалося зібрати близько 2,5 тисяч гривень. Олена Іванюченко вже зв'язалася із керівництвом Миколаївського обласного будинку дитини, аби передати їм зібрані гроші. У червні планує провести благодійний майстер-клас повторно. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось!